У нас є докази, і ми можемо довести, що вона винна. Вона була під впливом наркотиків, і тому не може відповідати за свої дії, як мило з твого боку. Але суд вважає інакше, що це тільки початок. Ви ж знайома Мейсон? Так, не знаю, що б я без нього робила. Я хочу поговорити про тебе. Жах, який ти пережила протягом декількох тижнів. Мейсон мені все розповів. Бідненька невинна пані Джина Кефол. Гадаю, нам слід об'єднатися проти неї. Схоже, що вона наш спільний ворог. Люба. Вже зникло. Тобі все гаразд? Так, це добре. Дивися, тут записка. Що? Зачиняйте казино, або це зробимо ми. Коротко і зрозуміло. А стіна? Повинна бути десь тут. Вона казала про стіну з червоної цегли. Ось. Це повинна бути вона. О, Перл. Ти нічого від мене не приховуєш? Кейт одержимий. Він не зупиниться, поки не зруйнує мою кар'єру. Чи навіть моє життя. Розкажи, що ти про неї знаєш. Що саме? Ну, що вона тут робить? Чому так дивиться на мене? Чому вона схожа на мене? Звідки мені знати? У тебе симптоми параної. Ти в курсі? Я не параноїк. Я відчуваю пацюка. І ти допоможеш його знайти. Допоможу? Ще й як допоможеш.